8:30. До водозабору Полтава-водоканалу сходяться люди. Я сьогодні прийшла зі своєю родиною. Ми сюди ходимо кожного року. Свято Водохрещі – це велике свято. І, звісно, що воно несе, дає енергетику, дає силу, дає здоров'я. Тому воно досить для нас є вагомим. Воду набирали вночі, тобто так, як годиться. І вона буде освяченою, даватиме нам сили, здоров'я. Ті, хто не принесли воду із собою, набирають її із ось цих кранів. Я набираю відро, тут 10 літрів, для себе додому і для всіх своїх друзів, знайомих, які не змогли сьогодні прийти. Ця вода, коли я сюди приходжу, вона дійсно, в мене ще стоїть банка там, да, яка не гарна. Всім позитиву. Господи, помолимось, Господи, помилуй. Святий воду і духом Твоїм святим. Улюбленим Тебе сином іменуючи. Улюбленим Тебе сином іменуючи. Іду. Дуже давній церковний обряд освячення води, і ми бачимо, що дія Божої благодаті, вона продовжується і понині. Тобто, якщо ми наберемо цю воду в чисту посудину, вона зберігається чистою і зберігає свої властивості, яка освячує людину, яка дає людині сили поборювати в собі гріх і зло. За словами речниці Полтава-водоканалу Ліани Козмійчук, воду на першому водозаборі освячують понад 15 років. Водохреща – це християнське свято, яке відзначають щорічно 19 січня. Лілія Пархоменко та Сергій Єрохов. Полтавські телевізійні новини.